Огонь! Коли тебе забрали, ми заховали всі речі. Кожної неділі ми з отцем Себастьяном ходили на кладовище і молились. Мама, за що пробачити? За те, що вони батька забрали? А ти чого не спиш? Не спиться. Я хочу, щоб ти пам'ятав, якою ціною була збережена віра. Цінніше за неї немає нічого на цілому світі.